Витримавши воєнні випробування в зоні АТО, бійці уже вдома стикаються з цілим рядом проблем, досить часто бюрократичних. Питання можливості прогодувати власну родину для захисників і досі залишається вкрай важливим, хоч і часу минуло доволі з моменту демобілізації. Криворіжці допомагають бійцям, хто як може. Долучаються і благодійники та волонтери. І в одному з громадських центрів волонтери влаштували сьогодні інформаційну зустріч для бійців з директором центру зайнятості, аби хлопці дізналися про можливості у працевлаштуванні, якими можуть скористатися. Вже більше десятка хлопців перенавчились на наших курсах підготовки основ підприємницької діяльності і підготували бізнес-плани. І на відповідній комісії прийнято рішення, і вони започаткували власний бізнес і отримали від 20 до 50 тисяч гривень для започаткування власної справи. Також пропонують безкоштовне отримання другої освіти за ваучерами. Фінансово заохочують роботодавців, які приймають на роботу учасників АТО. Ігор Вознюк підкреслив, діє чимало програм, важливо, аби про них знали. Бійці ж активно цікавились і виплатами тим, хто перебуває на обліку, і сумами одноразової допомоги на відкриття власного бізнесу і перенавчанням. Запросили до центру інших гостей, які готові надавати консультації з побутових питань. Сьогодні у нас семінар, робоча зустріч центру зайнятості і зустріч з підприємцями нашого міста по утепленню домів, по кредитуванню, по землеустрою. Хочемо хлопців познайомити для того, щоб вони знали. Саме у зв'язку із програмою щодо виділення учасникам АТО земельних ділянок для будівництва підготували інформацію про швидке та економне зведення житла. Я пропоную новий вид енергоекономічного будівництва, енергоефективного. Це будівництво домів із термоблоків з обліцовкою. Суть цього способу в тому, що учасники АТО можуть побудувати цей дом самі. Керівниця центру анонсувала цікаві заходи на цьому тижні, які бійці АТО можуть відвідати разом з родинами. Свято для дітей, фотовиставка та зустріч із знаменитістю з Кривого Рогу Володимиром Зеленським.